Чергові дві бойові машини з Львівського бронетанкового заводу вирушили на схід України. До кінця місяця відправлять ще 5. Військову техніку ретельно перевіряють перед далекою дорогою. У машин призначення різне, хоча без них обох на передовій не обійтися. Це ремонтно-евакуаційна машина. Вона може евакуювати техніку з поля бою, також ремонтувати. В неї є кран-стріла, дозволяє зняти двигун, зняти башту, зняти гармату. Тут стоїть протикумулятивна решітка і протикульна броня, тобто від автомата, від кулемета буде захищати наших доблесних міліціонерів. Бойову розвідувальну машину завод відремонтував на замовлення обласної ДАІ. До цього вона була у приватній власності. Потужність техніки головний ДАІвець області випробував самостійно. Звернулися цивільні особи про те, що у них є власності БРДМ, які вони використовували раніше для полювання. Кошти на ремонт були зібрані на добровільних засадах працівниками міліції. Перед від'їздом техніку освятили. На ремонт БРДМу витратили майже 20 тисяч гривень. Де техніка найнеобхідніша, визначать уже на сході. Тетяна Дієк, Василь Скопик. Тема дня на Львів ТБ. З зони бойових дій додому повернулася половина спецбатальйону міліції Львів. 150 бійців таки дочекалися ротації та приїхали до своїх родин на 10-денний відпочинок. Перед ними до Львова повернувся очільник обласної міліції Дмитро Загарія, разом із яким без розголосу приїхало 12 міліціянтів цього ж батальйону. Вони звільнились за власним бажанням у розпал війни. Прошу пряму мову. На сьогодні 12 бійців батальйону патрульної служби міліції особливого призначення Львів, повернувшись з зони АТО, написали рапорт на звільнення з органів внутрішніх справ за власним бажанням. Рішення щодо подальшого перебування їх в ОВС буде приймати очільник міліції Львівщини Дмитро Дмитрович Загарія. Самі ж бійці, які залишились воювати в зоні АТО, бачать ситуацію по-своєму. Голос та ім'я нашого співрозмовника змінено задля його безпеки. Наші війська почали відступати. Впливом тієї самої ситуації наших 15 чоловік батальйону Львів, якраз в один день, коли була саме така втягова ситуація, почали написати рапорти на звільнення. І разом з Агарією поїхали додому. До зрадників не відносили їх, але могли б почекати, а то вийшло так. Нагадаємо, що минулого тижня до Львова повернулись бійці 24-ї залізної бригади, яких зараз звинувачують у дезертирстві. А от міліціянти в умовах АТО можуть вибирати, коли воювати, а коли звільнитися і поїхати з війни додому. Законодавчо вони не дезертири. Роман Микитюк, Руслан Ковалюк. Тема дня на Львів ТБ. Благодійний аукціон. Випити філіжанку кави та купити зустріч із цікавою для себе людиною – ще один спосіб для львів'ян допомогти армії. Ранкова кава, свіжі круасани. На світі стільки див і дивовиж. Не лише кавування, а й гадання на віршах чекатиме на переможця на побаченні з Мар'яною Савкою. Письменниця розповідає, на авантюрну зустріч погодилась відразу. Те, що на аукціоні за неї пропонують майже 1000 гривень – приємно. Я сама здивувалася, коли там моя ставка піднялася до 800 гривень. Це вже досить багато, як для одної зустрічі з однієї людини, яка захоче допомогти у зборі коштів. Я в свою чергу думала над тим, що коли буде остаточна ставка, я її просто подвою зі свого боку. Та купити побачення можна не лише з зіркою. Студентка Христина вже уявляє, хто заплатить за прогулянку з нею. Малюю короткострижну жінку або чоловіка. Добре серце, яке мене купить. Дівчина пропонує покататись на велосипеді або прогулятись улюбленою вулицею. На участь в аукціоні наштовхнули розмови з бійцями. Думала, чим можу я допомогти їм. І завжди думаю, ну що я не поїду на схід, я не можу нічим там допомогти. Я не медсестра, я не вмію воювати. Сьогодні останній день реєстрації учасників. Уже понад 200 людей з різних країн світу зголосились взяти участь як лоти. Організаторка Ірина Снітинська вже підраховує, скільки грошей вдалося зібрати. Вистачить на форму для 7 військових. 64 тисяч і
Насправді, ще таку суму можна зібрати буквально за 5 хвилин. Тобто до кожного лота, який викладений зараз, якщо б додати 300 гривень, ми будемо мати подвоєння суми. Представники мережі найкреативніших кафе у Львові акцію підтримують кавою. Ми будемо раді таким зустрічам. Можемо допомогти навіть кавою. Торгуватимуться за лоти до 14 вересня. Покупці спочатку перерахують організаторам кошти, а вже згодом насолоджуватимуться побаченнями. Мар'яна Сич, Віталій Дмитерко, Василь Скопик. Тема дня на Львів ТБ. Чергова сесія Львівської обласної ради розпочалась із знайомства з новим губернатором. Юрій Турянський розповів про основні напрямки своєї діяльності на посаді очільника Львівщини. Плани надзвичайно масштабні і обширні. Перше – це АТО, допомога нашому війську. Друге – це підготовка до зими. При реальній праці кожного окремо взятого депутата обласної ради можна досягати дуже високих результатів і показників роботи області. Допомога військовим є пріоритетним питанням і для депутатів. Вони вирішили виділити додаткові кошти на підтримку родин загиблих в АТО і на матеріальне забезпечення обласних військових формувань. Виплату одноразових матеріальних допомог сім'ям загиблих в обсязі 8,4 мільйона гривень, який дозволить виплатити повністю матеріальні допомоги. Крім цього, ми уточнюємо фінансування батальйону Львів, внутрішні справи, 350 тисяч гривень. Заходить вже такий холодний період року, потрібно вже демисезонний одяг, потрібний вже частково і зимовий одяг, і намети, і спальні мішки. Тобто потреб є зараз дуже багато, і тому грошей на армію не буде достатньо. Гроші на армію депутати знайшли, скоротивши фінансування частини обласних програм та комунальних підприємств. Олеся Турчин, Григорій Сюскін, Львів ТБ. В'язаний Львів. Місцева майстриня Божена Городницька оплітає вулиці міста. Так труби перетворюються у пальми, а дерева отримують нову одежину. Ось так мисткиня в'яже одяг для ще одного стовпця у місті. Ідея одягнути вулиці виникла з бажання зробити Львів європейським і відкритим для сучасного мистецтва. Відтак у столиці Галичини з'явились перші в'язані графіті. Або ж, як його правильно називають, ярнбомбінг. Мені хотілося б, щоб Львів ставав кольоровішим, власне, завдяки таким проектам, як ярнбомбінг. Щоб людям було затишно в цьому просторі, який я створюю з ниток. Львів відкритий для пальм. Так називається останній проект мисткині, в якому звичайнісінькі водосічні труби перетворились на екзотичні красуні. Та чи розуміють львів'яни таке мистецтво? На мою думку, це є щось нове, щось дуже красиве. Мені б, наприклад, подобалось, якщо б в нашому Львові от всі труби так були, в такому стилі зроблені. Коли на неї дивишся, ну, є надія на щось краще і хороше. Є надія, що ту поруч ринву також помалюють хороший вигляд. Народна назва такого мистецтва – в'язана партизанка. Вона до вподоби не лише аматорам. Художник театру, де оселились яскраві дерева, радісно підтримала колегу у створенні плетеного дива. І навіть сама допомогла створити каркас для пальми. Та, як каже митець, для ярнбомбінгу найголовніше – уява. Не обов'язково мати якусь там суперхудожню освіту для того, щоб цим займатися. Треба просто трошечки мати бажання щось зробити і фантазію для того, щоб це створити. Та щоб оплести цей мотоцикл, потрібно володіти справжнім хістом ювеліра. Майстриня не доспала не одну ніч, щоб одягнути залізного звіра. Зате тепер для одного з магазинів він став справжньою атракцією. Мотоцикл у нас більше, ніж півроку, і покупці, відвідувачі в магазині побільшали. Єдина проблема цього мистецтва – вандали. Більшість вуличних робіт Божени Городницької можна побачити лише на фото. Ірина Піхур, Василь Скопик, тема дня на Львів ТБ.